Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. В Миколаєві на вулиці Новозаводській через ями в дорожньому покритті застрягає транспорт. Миколаївські оперативники на крадіжці з авто затримали сканериста. Зараз перевіряється причетність 39-річного чоловіка до 20 аналогічних крадіжок на території Миколаєва. Тож про ці та інші події більш докладно. В Миколаєві на вулиці Новозаводській через ями в дорожньому покритті застрягають автомобілі. Вантажівки вибили із ям суміші, якими засипали вибоїни, а інші тепер не можуть проїхати цією дорогою. Вулиця Новозаводська, ріг 12-ї поздовжньої. Ось тут я їздив в останні півроки тому. Такого я не очікував, коли сюди приїхав. Якби я знав. Я просто навіть розвернутися там не зміг. Це ж жах якийсь відбувається. Куди це все годиться? За що ми платимо гроші, я не знаю. Жахливо, що у раді, що на дорогах. Балансоутримувач цієї дороги – комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг». Головний розпорядник коштів – департамент житлово-комунального господарства. Тут кажуть, дорогу розбивають перевантажені фури. Але застрягають усі автомобілі. Ось вчора протягом дня на території вулиці Новозаводської на розі 12-ї повздовжною застрягло більше 6 фур. Тобто приїздили крани, які безпосередньо витягали ці вантажівки з цих ям. Ями дуже великі. Загалом на ремонт дороги необхідно понад 70 мільйонів гривень. Це за розрахунками 2015 року. Таких грошей в бюджеті немає, говорить заступниця директора департаменту ЖКГ Наталя Осецька. Проміжні заходи відбуваються постійно в межах утримання дороги. Тобто ведеться грейдеровка, ведеться підсипка вибоїн, але ці заходи не тривалі, тому що транспорт їде і розбиває далі дорожнє покриття. Основний потік вантажівок рухається до підприємств морегосподарського комплексу. Розглядається питання розробки проектно-кошторисної документації на сьогоднішній день по новим стандартам з 2016 року із залученням представників морегосподарського комплексу до співфінансування ремонту доріг. Через високу вартість розробки цієї документації в департаменті запланували її розробляти поквартально. Цьогоріч має з'явитись проєкт ремонту ділянки від Троїцької до Дніпровської. Це один квартал. Поки деякі ділянки Новозаводської перекрили самі водії покришками. Частина транспорту їде в об'їзд. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай розповіла, яка ситуація щодо захворюваності на ГРВІ та грип серед населення. Епідпорог у нас розраховується один раз на тиждень, по понеділкам ми маємо всі ці дані. І епідпорог на понеділок 21 число не перевищував до 10%, ще не вистачало до епідпорогу. Який буде він на понеділок, наступний ми будемо знати, це 28 числа, вже там о 11-12 годині дня. Але є така практика, і вона себе оправдовує, коли в якійсь із шкіл хворіють багато дітей, то така школа закривається на карантин з відома адміністрації цього закладу. Дуже багато є випадків, коли хворіють легкої ступені тяжкості і не звертаються до лікаря, тому ці дані і не можуть увійти в захворюваність, і тоді, звичайно, підпоріг буде нижче, ніж дійсна захворюваність по місту. І до інших подій. Миколаївські оперативники на крадіжці з авто затримали сканериста. Зараз перевіряється причетність 39-річного чоловіка до 20 аналогічних крадіжок на території Миколаєва. Затриманого інкримінують частину 2 статті 185 Кримінального кодексу України та найближчим часом обиратиметься міра запобіжного заходу. Власник автомобіля Mitsubishi Outlander припаркувався в районі обласного палацу культури, а сам перебував у справах неподалік.
Підозрюваний, не привертаючи уваги оточуючих, за допомогою спеціального пристрою для сканування сигналізації, відчинив авто потерпілого і забрав із салону сумку з документами та особистими речами. Загальною вартістю понад 3,5 тисячі гривень. Якщо чесно, я виявив крадіжку, коли підійшов до автомобіля. Тоді розмовляв по телефону. Хотів натиснути на пульті кнопку «Відкрити» і підійшли хлопці, представились. Говорять, поліція, відчиняйте, будь ласка, машину. Вашу машину пограбували. Я трохи розгубився. Мене одразу заспокоїли. Говорять, ми його вже впіймали. Чесно, дуже здивували. Тільки одну її? Так. Що мені не знаю. Я більше вже знаю, ніщо. Хозяин видел, что вы украли сумку? Вы наблюдали за хозяином? Я не видел хозяина. На даний час дана особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Їй інкримінується кримінальний злочин, частина 2 статті 185. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу та перевіряється цей чоловік на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Миколаєва. Крім цього, у даної особи під час особистого огляду було вилучено пристрій для сканування сигналізації, а також ліхтарик. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання даної особи було виявлено ряд речових доказів та на даний момент перевіряється причетність до скоєння крадіжок з авто. Правоохоронці повідомляють, затриманий раніше неодноразово судимий за майнові злочини місцевий мешканець. Загалом він провів за ґратами близько 9 років та звільнився із в'язниці 4 місяці тому. Чоловіку вже повідомлено про підозру вчиненні крадіжки та за процесуальної підтримки прокуратури найближчим часом обиратиметься міра запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Спортсменка з Первомайська здобула золото з Кубку світу з хортингу. Змагання стартували 23 січня на Львівщині в місті Трускавець. Спортсмени мали продемонструвати свої навички у 4 категоріях – двобій, сутичка, форма, показовий виступ. Спортсменка із села Мегія Первомайського району Валерія Боровик завершила усі бої достроково та виборола перше місце. Дівчину тренує Руслан Голісевич. На цих кадрах ви бачите перший бій Валерії Боровик, який завершився спортсменкою з Первомайщини. Умничка! Нагадаємо, хортинг – вид спорту, зароджений в Україні. Це комплексна система фізичної підготовки для дітей та юнацтва, яка була підтримана спортивними організаціями та переросла у фізкультурно-здоровчий рух в Україні. Наказом номер 3000 від 21 серпня 2009 року Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту хортинг офіційно визнаний в Україні як вид спорту. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.